В Одесу прийшло бабине літо, температура підіймається до 22 градусів за Цельсієм, і навіть уночі дуже тепло. Як це пояснюють синоптики, і чи варто хвилюватися через аномально холодну зиму? В сюжеті Мішель Арманд. Нам обіцяли заморозки, та перший тиждень листопада насправді казковий. Чи варто очікувати на дуже холодну зиму? Та чим загрожують такі температурні перепади? Зараз вам розповімо. Зараз над півднем України стоїть антициклон з теплою погодою. Преимущественно без осадков, со слабыми, достаточно слабыми ветрами южного направления и с высокими температурами воздуха. Такой характер погоди ми сохраняємо на последующие дні. Варто зазначити, що максимально тепла погода у листопаді спостерігалася у 1998 році. Тоді стовпчик термометру показував 22,5 градусів, а мінімальна температура була у 1920 році і становила майже мінус 8. Чи варто хвилюватися за врожай цьогоріч? Для нашого клімату це абсолютно нормальне явление, і сложно сказати, як це відразиться на будущем урожаї, тому що це буде залежати від того, яка буде зима. А поки що потепление, которое есть сейчас, вообще нам никаким образом не скажет о том, что там зима будет теплая или холодная. Ті комашки, які вже поснули, знову активізувалися. Та перейматися не варто. Зараз температура піднялася, активність у них, звісно, увеличилась. Потім, коли температура буде знижатися, знову вони, скажімо так, війдуть в стан покою. Тому, так, хтось, звісно, на когось це подіє губительно, але, знову-таки, це все звичайний процес. Деревам такий перепад температур теж не зашкодить. А от одесити та гості міста від теплої осені у захваті. Мне очень нравится. Здесь я погодка, я одесситка, я люблю такую погоду. И дай Бог не хуже, но дальше. Наслаждение. Я сейчас переживаю вторую молодость просто в эту погоду. Я хожу по этому парку, наслаждаюсь этими коврами зелено-такими, желтыми. Размеренные такие люди, атмосфера размеренности, отдыха, праздности. От собираюсь на море сейчас еще пойти отдохнуть, посмотреть на барашков беленьких. Погода дуже гарна, не така, як у нашій країні. Прекрасна погода, і поки вона не закінчилась, виходіть всі на вулицю. Просто виходіть, хоча б постойте 5 хвилин на вулиці, щоб на вас посвітило сонце. Тому що на наступній тижні буде грусть, печаль, тоска, і будете сидіти вдома, пити гарячий чай, да, і вам буде холодно. Поки північні, західні та східні області вже відчувають швидкий прихід зими, одесити ще встигнуть насолодитися теплою погодою. Причому таке положення речей, по тим даним, які у нас є на сьогоднішній день, буде зберігатися ще чуть ли не 10 днів. Температура буде залишатися високою, звісно, не 22 градуси, як вчора у нас в Одесі наблюдалось, але около 18-19. Хоча можливі і тумани. Така казкова погода – це подарунок природи, і потрібно цим насолоджуватися. Мішель Арманд, Анастасія Крічко, 7 канал.